Від ранку комунальні служби та співробітники адміністрації прибирають територію. Тут повилітали шибки, навколо розкидане скло. В асфальті сліди від влучання, ймовірно, від системи смерч. Ніхто не травмувався. Після пасхальних свят 25 квітня о 6 годині ранку ми підверглися очередному удару з наших окупантів з системи смерч. Нам в адміністрацію прилетіло дві ракети касетні, які розлетілись на відстань десь близько по 500 метрів. У чотириповерховій будівлі побило 30 вікон. Скло поки що встановлювати не планують, перекривають плівкою. Від початку війни корабельний район одним з перших зазнав обстрілів військовослужбовців Російської Федерації. Найбільше пошкоджень у приватних домоволодіннях. Много в корабельному районі. В принципі, у нас пострадав дуже сильно частний сектор. Ну, перші прильоти, звісно, були у нас в мікрорайон Грубакіна, там у нас пострадало 4 п'ятиэтажних дома. Пострадала потім Балабановка, там фактично дві вулиці. Больше 170 домов, ну я не говорю, що повністю розрушено. Просто пострадали, де нет крыш, вибиті окна, да, часть домов, там около 30, которых вообще нет. Зараз співробітники корабельної адміністрації фіксують факти пошкоджень будівель внаслідок обстрілів. Формують списки з адресами та контактами власників, аби в подальшому сформувати комплексний акт на відшкодування збитків. Світлана Кльосова, Катерина Лисюк. Новини на Суспільному. Миколаїв.